Зараз поговоримо про ситуацію на фронті. Ростислав Ящишин, начальник служби зв'язків з громадськістю 63-ї окремої механізованої бригади, доєднується до нашого ефіру. Вітання, добрий ранок. Доброго ранку. Почнімо, певно, з того напрямку, на якому ви знаєтесь, який вам вірений, йдеться про Кремінну. Яка ситуація наразі, ну і, власне, як змінювалося впродовж останнього часу? Ну, власне, ситуація зараз непроста. Після відносно тривалого затишшя зараз ворог регулярно намагається штурмувати наші позиції. Ну, але нашим бійцям вдається давати агресивну відсіч. Ворог наступає переважно піхотою, намагаючись знайти слабкі ділянки в нашій обороні. Ну, але, звичайно, що сидіти в глухій обороні – це не найкраща тактика, тому ми ведемо так звану активну оборону. І буквально на днях відбулися дуже важкі бої. Сили нашої бригади застосували танки, і завдяки чому вдалося знищити ворожі позиції, їхню живу силу і захопити полоненого, що, власне, трапляється вже не вперше. І, до речі, було б полонених більше, якби не такий певний контингент ворога, який принципово в полон не здається. Не можемо точно сказати, але схоже на те, що це представники якихось далекосхідних народів, яким здаватися в полон забороняє їхня релігія. Тому вони підриваються гранатами. І вже було два таких випадки. Тобто сказати конкретно, хто саме вам протистоїть, ви, в принципі, так не можете. Розумієте просто, що це хтось не з європейської частини? Ні, ну, можемо. Звичайно, що не можемо назвати, власне, конкретно всі народності, які представляють, але загальний контингент ми розуміємо. Тобто, якщо брати до уваги інформацію від полонених, яких вдалося захоплювати, то це мешканці російської глубинки. І в них або нема можливості себе реалізувати в цивільних професіях, або вони просто погрузли в кредитах, або це зеки, грубо кажучи, так? І йти на війну і вбивати українців, для них це чи не єдиний варіант заробітку. Нам відомо, що ставлення до таких контрактників, а вони всі майже контрактники, ставлення до них жахливе, тому що, в принципі, для російської армії людина ніколи не була в пріоритеті. І це доводять слова, те, що він розповідав, що останній наш полонений, це зв'язківець, і він мав, грубо кажучи, передавати наверх кількість своїх втрат. Ну, тобто, якщо наші бійці поклали, там, грубо кажучи, там 30, 40, 60 окупантів, то він так і доповідав, прийшліть 30, 40 чи 60 свіжих. Коли йдеться... І, звичайно, що... Прошу, прошу. Так, звичайно, що це не найбільша перевага ворога, це жива сила, і в них тут нема дефіциту. Але я от ще скажу важливу річ, що в них інші проблеми є в комунікації, в логістиці, наприклад, і проблема з харчуванням. В них дефіцит води питної. Як відомо, видають одну пляшку води на людину на добу. І доходить до того, що пляшки з водою підписують, ховають, але їх все одно крадуть і за них б'ються. Тобто отака ситуація. Навіть не всі отримують засоби індивідуального захисту. Ну, зокрема, шолом рекомендували здобути в бою. Ну, така собі рекомендація. Та цивільні в містах, в околицях, та Кремінна найбільше цікавить. Що з ними? Як багато? Чи є можливість виїзду? Я думаю, що ті люди, які хотіли виїхати, вони вже давно виїхали, але залишилися старі літні люди, так, які або не мають куди виїхати, або просто не бажають виїжджати, які вже, не знаю, чи змирилися з такою гіркою долею, чи, можливо, чекають на щось. І дехто навіть худобу тримає. І, звичайно, що наші хлопці допомагають цим людям, чим тільки можуть, там, і продуктами, і дровами. І ще такий момент, що дуже багато зруйнованих, тобто практично всі села в прифронтові, вони зруйновані повністю, але люди там все одно якось виживають. І, що цікаво, наші хлопці допомагають не лише людям, але й тваринам, собакам, зокрема, які не хочуть покидати ті свої рідні домівки. Вони двічі на день приводять їм їсти, намагаються їх забрати, але собаки все-таки
таку вірність проявляють і не хочуть покидати рідні. Повертаючись до війни і до, скажімо так, артилерійських дуалей, чи є зараз паритет, чи може є в когось перевага зі сторін? Ну, бачите, такої катастрофічної переваги ворога, як була раніше, зараз немає, але не можна сказати, що ворога снарядний голод. Ворог регулярно застосовує як реактивну, так і ствольну артилерію, також застосовує авіаційні керовані бомби, що дуже неприємно, звичайно. Щодо нашої ситуації, то, ну, напевно, нема такого артилериста, який скаже, що йому вистачає снарядів, завжди хочеться більше. І все ж я скажу так, що наші артилеристи, артилеристи нашої бригади, вони дуже досвідчені бійці, і вони чудово знають, на що здатні їхні гармати. Тому усі снаряди, які є в наявності, вони використовуються максимально ефективно. І я неодноразово чув, як наша піхота просто дякувала хлопцям з артилерії за влучні і своєчасні постріли. Щодо ситуації погодньої, як вона впливає? Ну і в цілому розуміємо, що зима попереду, вона тільки почалася, вона ж теж напевно відбиватиметься на характері бойових дій. Ну, тут на Донбасі наразі ситуація з погодою дуже різко і стрімко міняється. Були вже заморозки, але зараз переважно дощі, дуже багато болота. І звичайно, що можна сказати, що погода для всіх однакова, але все-таки є нюанси. Зараз ворог на нашому напрямку практично не застосовує техніку, тому що, ну, раніше намагався, але ми все дуже швиденько попалили та знищили. І бувають такі випадки, коли до позиції наближаються, ну, умовно кажучи, камази чи буханки, і це все відразу знищується нашими FPV-дронами. І справа в тому, що їхати доводиться просто по дуже такому в'язкому болоту, де легко загрузнути, де швидко не поїдеш, і тому така техніка стає нашим здобутком. Але, зрештою, коли техніка не їздить, то пілоти все одно без діла не залишаються. Завжди можна знищити якийсь бліндаж, кулемети, гніздо, склад БК, ну, чи просто окопи побомбити. Тому робота для наших маленьких повітряних сил завжди знайдеться. Ну, не маленька робота. Це, я думаю, можна без жодного сумніву сказати. Дякуємо вам за те, що знайшли час і в цілому за те, що робите. Ростислав Ящишин, начальник служби зв'язків з громадськістю 63-ї окремої механізованої бригади, з нами на зв'язку щодо ситуації в Кремінні і в околицях цього міста.